В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску пропонуємо вам події останніх днів в Україні. Тож ми починаємо, в Україні почалася літня хвиля коронавірусу. Порівняно з травнем 2024 року, наприкінці липня, кількість випадків зросла в 5 разів. Нову хвилю спричинив штам флірт один з варіантів вірусу, який. Для цього достатньо мутував. Флірт виявили і в п'ятьох пацієнтів в Україні. Одна хвора померла, за словами головного державного санітарного лікаря Ігоря Кузіна. Захворюваність на ковід суттєво росте і в ЄС, і у США. Така сама ситуація в Україні. За червень було дві тисячі випадків, а в липні вже майже 12 тисяч. У стаціонарах зараз перебуває трохи більше ніж як дві з половиною тисячі пацієнтів. Симптоми нового штаму досить. Швидкий початок, висока температура в перші дні, важко збивається подразнення горла і кашель. Скоріш за все, у серпні буде зростання захворюваності, і триватиме воно до вересня, включно, розповів Ігор Кузін. Головний санітарний лікар додав, що показники в Україні ще не свідчать, що почався епідсезон, чи що треба вводити окремі обмежувальні заходи на певних територіях чи об'єктах. Україна перебуває в так званому межепідемічному періоді, коли не повинно бути. Суттєвого зростання захворюваності, яке призводило б до карантинних обмежень. Експорт українського зерна наблизився до 5 мільйонів тонн, що майже на 2 мільйони більше, ніж торік. Про це повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Експорт української пшениці становить понад 2 мільйони тонн, що на мільйон більше, ніж торік. Також українські аграрії експортували понад 700 тисяч тонн ячменю. Експорт української кукурудзи цього року сягнув майже 2 мільйонів тонн. Крім того, за кордон аграрії від Равили понад 6 тисяч тонн борошна. Частка агропродукції в загальному експорті України перевищує 60%. На всіх громадських будівлях в Україні планується встановлення сонячних панелей з системами зберігання енергії. Рішення спрямоване на підвищення енергонезалежності країни. Енергетика України зазнала значних пошкоджень через постійні атаки росіян. Зараз енергетики не тільки займаються відновленням української енергосистеми, а й шукають альтернативні джерела енергії. Реалізація цього рішення має завершитись до кінця наступного року. Повідомила заступниця. Міністра енергетики України Світлана Гринчук таке рішення сприятиме підвищенню енергонезалежності України. Йдеться і про підтримку об'єктів критичної інфраструктури, так і українців, зазначила Гринчук. Щоб українська енергетична інфраструктура була стійка до атак росіян, її потрібно повністю перебудувати. Голова правління національної енергетичної компанії Укренерго Володимир Кудрицький назвав вартість такого будівництва. Потрібні дванадцять. 13 мільярдів євро для створення нових потужностей. Президент Володимир Зеленський запевнив, що в Україні розширять державні програми, які працюватимуть в інтересах молоді. Зокрема, для людей віком до 25 років зменшать перший внесок в держпрограмі ЄОСЕЛЯ до 10%. Також восени молодь зможе брати участь у грантових програмах до 150 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу. Крім того, з вересня запрацює програма підтримки абітурієнтів. В Україні на порталі вакансій Державного центру зайнятості розміщено понад 200 тисяч вакансій. Найбільшим попитом користуються працівники сфери послуг, кваліфіковані робітники, професіонали та фахівці. Слід зазначити, що суттєвий попит за окремими професіями зумовлений значною плинністю кадрів за такими професіями, як продавець, офіціант, бариста, підсобний робітник, вантажник. Окрім того, завжди найбільше вакансій подається за професіями, які зустрічаються майже в усіх видах економічної діяльності, наприклад, водій, бухгалтер, юрист, економіст. В Україні можуть ввести штраф за небезпечне перевезення тварин в автомобілі у Верховній Раді. На розгляді перебуває законопроєкт, що передбачає штрафи від. 510 до 850 гривень за небезпечне перевезення тварин в автомобілі. Йдеться про кішок собак та інших вихованців, яких автомобілісти часто перевозять на руках або взагалі без будь-якої фіксації. Тварини можуть відволікати водія від керування машиною, що створює загрозу безпеці дорожнього руху. У разі ж зіткнення автомобіля на швидкості з перешкодою, незафіксовані кішка або собака можуть не тільки самі загинути або отримати травм. Травми, а й завдати серйозних травм водієві та пасажирам. Законопроєкт вже винесений у порядок денний нинішньої сесії парламенту. Зараз документ проходить розгляд у профільних комітетах. У Литві запроваджують нові правила працевлаштування українців, у яких немає тимчасового захисту. Від вересня біженці з України зможуть працювати там лише після отримання посвідки на проживання. Ці зміни не матимуть жодного впливу на українських біженців у Литві, які користуються механізмом тимчасового захисту, запровадженим ЄС. Департамент міграції видає їм електронні посвідки на проживання. Вони подають заяву на отримання посвідки на тимчасово. Проживання на підставі роботи. Новоприбулі біженці можуть працевлаштуватися щойно подадуть до департаменту міграції заяву на отримання посвідки на проживання на підставі тимчасового захисту. Тобто для них процедура не змінилася. Через військові дії багато громадян України були вимушені переїхати за кордон. Для українців, які тимчасово перебувають за кордоном, були внесені зміни в правилах отримання пенсії. Тепер їм щороку необхідно проходити ідентифікацію. Пенсії для українців, які проживають за кордоном, надходять на рахунки відкриті в українських банках. У разі відсутності підтвердження виплати будуть призупинені, доки людина не звернеться по їх відновлення до пенсійного фонду України. Для пенсіонерів, які переселилися з тимчасово окупованих територій. Зокрема, з Автономної Республіки Крим на території під контролем України процес поновлення пенсії спростили. Тепер достатньо подати письмову заяву, що підтверджує відсутність отримання пенсії від російської влади. Синоптик Наталка Діденко повідомляє, що до України йде спека, а температура почне підвищуватись вже з середини поточного тижня. З 15-16 серпня температура повітря почне підвищуватися, сказала вона. Потепління розпочнеться із південного заходу та заходу, а потім пошириться на всю Україну. Пік спеки передбачається 20-21 серпня, повідомила експертка з погоди. За її даними, на сході та півдні спека яка затримається до дня незалежності. На цьому це вся інформація. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших відео. Випусках новин у студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!